на гору. Опа! Вона що показує? Будони. Будони? А ти як? Згідно з варунками вдільної пожички для України. Згідно з умовами позики, яка надається, дорожня інвестиція на польсько-українському кордоні має бути реалізована польськими фірмами за участі українських субпідрядників. Корупція не має національності. Коріння корупції сягають інших країн. Угода покликана підвищити координацію та взаємодію у боротьбі з корупцією між нашими органами.